Так, ну що, ми сідаємо їстеньки. Ось у нас виходить такі макаронки з яйцем. Ось, і ось у ці кольця чилі, добрі, вкусненькі такі. Це називається кабачки просто так. Так, для хейтерів. Зайка. І цією штучкою палила. О, вкусний. Вона така трошки гостренька, класна. Так, ось, сідаємо дуже швиденько їсти, бо до нас приїхала мама, гості. Ну, як нам гості. Світло дали. Да, нам дали світло на часочок. Ми швидко сіли, змонтували відео. Дуже швидко. Ось, я сподіваюся, що воно успіне зараз, ну, домонтуватися і загрузитися. Да. Привезла мені, дивіться, яку квітку класну. Ось таку. Ось. Я думаю, що це вона, типу, як оця, така жовтенька. Ось, і... Що, вже схватила, блін, цю штуку, побігла воно на огород білить дерев'я. Правда, я так чувствую, що вона зараз мені побілить дерева. Ну, коротше, море волнується раз, море волнується два, називається. Я ж обично, як білю дерева, то я їх білю, щоб вони були всі однакові, такі красиві. А вона ні, вона по-другому. Щось возмущається там, щось їй вже там не подобається. Сама собі щось розказує. Коротше, ми зараз їмо, бо вона... Ні, я не хочу їсти, я вдома їла. Ну, в общем, понятно, мама як завжди. От, ми швидко їмо, Коля хватає пілку, чи що вона там кричить, хай хватає пілку, біжить до мене, ми вже там треба щось там обрізати. Ну, коротше, понятно, да? Приїхала мама і сіструнко. Сіструнко! Коротше, таке. Все, чертята бігають, граються. Все. Сьогодні, ну я ж вам показувала, зраночку була погода, взагалі шикарна. А зараз піднімається вітер, і щось тучки мені не подобаються. Ну, мамі ж разі щось докажеш. Я казала, що сьогодні ще прогнозували трохи дощик. Вона сказала, все вспіє висохнути, все, давайте я буду біліти дерева. Ну все, коротше, з мамою спорити, це взагалі безполезно. Коротше, як ви поняли. Мені хтось написав, ти що, не можеш мамі дати легшу роботу, їй важко наклонятися, там туди-сюди. Ні. Це безполезно. Якщо мама щось рішила, то все. Ви розумієте, там спорь не спорь, от, тільки нерви потратиш. Так що так. Вона рішила, що вона цю буде роботу робити, все. Другу їй не годиться. Так що так. Це в нас Даша така. Вона буде допомагати, але тільки те, що вона хоче. Так що все. Указувати щось не вийде. Так що все, я бігом сідаю їстеньки, передягаюсь і теж працювати. Ой, ну що, трохи попрацювали, заморилась трохи. Ось, рачком-то стоять воно якось. Не знаю, присадила я цю квіточку, може ще і рано. Пов'яла вона, але може відійде. Да, це різновидність цього анютиних глазків, бо в них і прямо цей похожий, як воно називається, і квіточка похожа, тільки це жовта. Не знаю, може вона ще встане, може і, звісно, було рано. Але ось та ж рядом цвіте і нормально, може вона просто то, що закалена. Не знаю, присадила, буде видно. Ось, тут трошки повзрихляла, все зробила, розсадила ці гіацинти, не знаю, буде діло, не буде. Бо вони такі малесенькі, такі, ну, манюнечки, звісно. Бачите, так от, порозділяла їх трохи. То будемо дивитися. Так, порихліла тут. Походила воно, тут же все засіялось у мене цим, теж анютіні глазки, тільки такі вони дичка, типу, малесенькі. Оце все нафіг поцейкало, повидірало. А там походила одувани, повидірала, бо одуванчики повиростали, цю кульбабка, да? Повиростала прямо в цьому, в кущах з розами. Ось, то, звісно, походила її, трішки попідкапувала, трішки повидирала. А це, мабуть, болотна фіалка, чи як вона називається, да? Щось типу цього. Ну, то, що вона фіалочка, це да. Ось. Оце тут у мене така голубенька, а у нас в кручі, там же круча є, і воно ж, понятно, там вода тече все, ну, коли дощі, то сюди, то там жовті, такі гарні, класно, там все-все-все, оце та вся круча, оце в цьому, в жовтеньких квіточках таких. Я думала взяти собі пару штучок, і в них теж такі листяки, як оце,
як фіалочки, тільки жовтенька вона, така гарнюсінька. Ну, кажуть, якщо я візьму, то воно так заполонить, потім, що і не цей, що і не виведу. Бачите, як я додумала сюди посадити оцей, ці петушки, ой, петушки чи? Ні, це не петушки. Корона, да, називається, чи як вона там, ну, бачите? Ось тут посадила і аж там точно так же посадила. А їй тут мало світла. Мало світла, і вона в тому року у мене навіть не квітла. Ось, вона виросла, щось поцейкалась трошечки, і все, і не квітла. От засранці. Знову. Чи це відбой, чи що це в нас уже? Я вже запуталась, чи відбой, чи начало. Бачите, вже потроху почало. Що це мене вітром занесло сюди? Ой, не хочеться залазити сюди лишній раз. Почали вже нарциси, бачите, головки випускати такі. Гарні. О, да, це був відбой. Це ж так. Уже, я ж кажу, запуталася, де начало, де відбой. Ну, бачите, просіло воно так добре. А не хотіли його засипати, нічого з ним робити, бо ви бачите, вже нарцисики тут готові. То, звісно, жалко. Це дождемося, поки нарциси цвітуть. І це, мабуть, цю розу треба буде виковиряти, бо толку з неї не буде. Там воно тільки на одній чи на двох віточках є в неї парості. Ось, жалко, жалко. Тут в мене воно, там де просіло, там у мене теж були нарциси і тюльпанчики були. Ну, вже не будуть. Бо воно ж, бачите, воно як на розщелині воно все росте. Угу. Зато їм тут тепло, вони тут самі перші будуть. Тут від ям іде їм тепло. Тут це, мабуть, пропаде, вже, мабуть, пропало. Бо, ви ж бачите, воно теж, в нього корні оголілись. Я не побачила, а воно торчали ці корні і трошки, мабуть, замерзло воно. Коротше, як буде, як буде. Ось тут Коля все позакидував вже. Ось тут там ще, ну, заливав, закидував. Там воно ще, бачите, заливав, закидував і все одно просіло, і все одно є воно. Чи все одно є ця, ну, ви поняли, да? Дирка. То вже докидаємо. Ось, ну нічого, все воно буде, все буде добре. Зараз я ж кажу, що трішки розпогодиться, бо воно ж везде, де не ступиш, воно все провалюється. Це більше затаптую, чим щось роблю. То буде діло. Тут порозчищала трохи. Ну тут треба опять брати віли і повністю цей пирей, все оце нафіг викопувати, бо діла не буде. Ось, тут навіть... З прошлого року тут пересаджувала звідси ці квіточки, бачите, і залишились цибульки і проросли. Ось, так що так. Ну все, мама зараз з Колею пішли цей, там дереза на цьому, на межі, там де межа, дереза росте. То вони пішли її підтравлювати. Ну, вони не жидким її підтравлюють, а цим. Ай, мочевина, чи як воно там, засипають її. Обрізають і сразу де її, ну, при корні туди столову ложку, каже, що воно їх вижигає. Ну, подивимось, не знаю я. Що вони, коротше, там. Мама побіліла деревця. Ну, звісно, не так ровно, як би хотілося, але теж хорошо. Дякую велике. Гарно. Тут старі не стала біліти, каже, старі сама побілись. Їх ще важко біліть, а не от це, бачите, цей, такі шершаві, то їх треба там так добротно брати. Тоже стама піду та зроблю. Новенькі вона всі побілила, ну, молоденькі, а вже старі я сама зроблю. Так, ну що? Так, а ну брось палочку, брось, річ, Річард, річик, нельзя. Давала йому сьогодні смекту, засранцю. Ти, малий геморой. Я вже називаю маленький геморой. Ти навіть не пилісос, а геморой маленький. Понімаєш чи ні? Ти це понімаєш чи ні? Ходив мені зранку тут, ригав. Наївся, чи трави, чи щось він схопив, чи щось зробив. Ну, коротше. То ходив. Боня, тихонько, не завали мене. То і смекту давала, і все на світі. А це вже все, вже оживився. І давай бігом опять хапати ці палички. А він же якби їх просто гриз, так він глотає. Дурне.
Воно дурне, думає, що це воно, я не знаю, чи съідобне, чи хтось забере. І воно гризе, гризе і глотає. А потім, звісно, звісно, що який це желудок видержить. Давай, фу. Чув? Річ. Ну як усе з цією собакою? Це цілий день треба бігати і кричати тільки річ, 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 річ. Нельзя, фу, брось цю палку. Камній наївся. Це не собака, це добрий вечір. Коротше, отакі діла у нас. Так, річ, фу, не заходь. Бачиш, папа двері поставив. Казав, за цю палочку не заходить. Це нельзя. Тут, звісно, теж не пролізеш. Це треба все потяпати сапочкою, подивитися, де що виросло, де що не виросло. Лишнє повидирати. Ось. І цей. І вже тут якісь порядки наводить. Ну, якщо я тут почну щось робити, то воно все тільки затопчу. Так що так, тут усе тут теж, бачите, в мене. Маленькі, це такі остатки цибуляк покидала я в тому році. Не знала, куди їх діти, їх там було ціле жмені. Отак сюди затицяла їх, бо вони ну, зовсім отак усінькі. І в цьому році вже цісти будуть. Воно, бачу, пупіночка буде цісти 100%. Класно. Оказується, це дуже легко розводиться. Оці всі, о, навіть тюльпанчик десь тут заблудився, бачите? Ну, з тюльпанами він, я не знаю, на той рік, ну, на другий рік він, вони не родять. Вони оце так починають, бо там теж маленькі такі цибульки були. А це малесенькі цибулечки, такі взагалі ніякі. І воно, пожалуйста, і цей рік уже будуть. Так, ну що? Все? Пішла я щось далі робити. Пішла щось... Річард! Ну що ж ти за собака такий? Я ж не можу робити, щоб тобі не цей. Не цейка і не тойка. Річард, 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 Річард. Надо йому ті палки. Так, будеш оце опять мені ригати, не буду допомагати тобі. Засранець. Фух, все. Побігла класти камеру. Я так надавила собі руку, ось тут посередині. Воно, мабуть, не видно. Але ось тут. Ось тут, прямо посередині. Мозоляка буде. Що, мама вже поїхала, а ми з Колею порозвлікались трошки. Да? Взяли металоискатель і поперли по своєму участку, там, де оце у мене ця. Куча гвоздей, куча всякої фігні. Ось. Саме цікаве, це вілочка. Тікай. Боня, тікай. Гля. Тікай. Де моя вілочка? О, дивіться, яка вілочка. Ой. Це саме цікаве було. Для чого воно, непонятно, але воно таке цікаве, класне, маленьке. Угу. Оце класне щось. Оце кований гвоздь. Да, поняли? Кований гвоздь. Він такий прям, ну, цікавий. Надо отмити його. Да, оце непонятна штука якась. Ось. Деталька чогось. Да. Короче, три шайби непонятні. Боня, тікай, все сонце закрило. Боня, ну бери сраку. Оце непонятний кусок металу, прямо плавка какая-то. Не знаю. Річик по жопі получає за камушек. Опять камні жрет. Оце треба теж побивати, посмотри, що це взагалі таке. Та чурно. Ну що, ну інтересно. Якісь такі от плавки. Ну, інтересно. Оце от ложки, Коля каже, от алюмінієвої походи. Ну, він каже так, ну я не уверена, бо щось для большої, ну воно дуже багато. Большие галушки. Ты смотри, бо ты сейчас все самое интересное с него снимешь. Да не, ну ты что? Ну кидается. Это же ржавое. Так оно ж кидается в водичку, чи что? Оно цейкается. Ну вдруг там что-то написано, еще рисунок какие, ты все с цей. Да ну где? Я ничего не смотрю. На ложку это не похоже. Не может такого она быть. Сейчас. Ложка. Здесь у меня такой инструмент. А ну. Все сотрешься. Ні. Ми саме м'яке почистимо. Вот. Це край ложки, як на мене. Як на мене, то ні. Короче, фігнею страдаємо. Нашу треба іноді і фігнею пострадати. Ну, вілочка це взагалі, звісно, шикарна штука така. Для чого вона? Така малесенька, ну бачите? Давай, все, смотри, что там. Річ, брось! Нельзя!
ткані закатуєте. Я тебе кажу, дивись, візерунок ложки чи вилки, блін. Край. Ну, це дуже шикарно. Ну, дуже шикарний, великий, да. Великий край ложки, якщо це ложка чи вилка. А, не сильно. Не сильно шкрябай, за, не надо. Ти смотри, що вдруг там щось є. Ну, це дуже непонятно для чого, і що це таке. Може, це нож, копьё якесь було. Короче, фігні куча всякої, щоб ви понимали. Ну, все, тоже якийсь болт, да? Це болт. Ну, дивись, це, вона вставлялась, бачиш? В щось вставлялась, щось, да. Ну, да, це тут ручечка була. За матеріал? Ось. Річ брось. Я даже не знаю, слушай. Уже нержавейка, потому що, дивись, вона геть як в ідеальному состоянии, да? Да. Угу. Її почистить, вона буде в ідеальному состоянии. Угу. Нержавейка, скоріше всього. Ну, прикольно. Так, що ще хотіли провірити ми? Кіця каже, це, мабуть, не шайба, може це якийсь этот амулет. От. Тут щось навіть воно було написано. Ось все, бачиш? Угу. Непонятно. Ну, короче, ерунда. Монет сьогодні нема. Ну, у нас і так 4 монети. Да-да. Класне. Поняла, це весною треба перевіряти. Тому що весною земля виталкує. Виталкує, да, наверху це все. Всякі різні оце штуки. Слушай, оце треба помити. Да, та, ну, господи, це ну, просто це? Помити. Інтересно, що то воно таке. Так, цю вілочку треба забрати. Це за вілочка цікаво вимити. І може тут надпись якась є на ній. Господи, кусок металу, йомаю. Правда, це розплавленого якогось хрена. А чого це він розплавлений? Це ж мені цікаво. На камінь похожий. Ну, метал. А вдруг це метеоритний камінь? А, кусок метеорита? Да, а хто знає, може у нас тут метеорит падав. Ти подиви, яке воно інтересне. Кусок лави. Лави? Та я не прикалуюся. Ну, ну помить можна ще, можна. Та не так не шкрябає, бо це неприятно. Ну це мені інтересно, що ще. Це. Коло сінове. З дирочкою. Там, бачиш, там дирочка навіть є. Угу. Для чогось. Що, сидиш? Заразюк. Малий. Камній наївся і сидить він. Щось якесь, типу, молоточка. Ну, не. Ну, поняла, тут ось ручка була ось так. Ти думаєш? Да, ось. Дірка, бачиш? Кайло какое-то. Є такий маленький такий молоточок. Ну, це прикольно. Ось. Слухай. Щось таке-таке інтересне. А може на ньому щось написано, знаєш? На таким же ж все время все було написано. Це треба якусь щось, щоб от ржавчини збавляти. Так у тебе ж є оцей антиржавчина оця. А, точно, да. Ой. Десь є. Ну. Можна покидати сюди. Треба попшикати, да. І подивитися. Що воно таке? Цікаво. Цікаво, прицікаво. Маленька вілочка. Для чого вона цікава була? Пишіть в коментарях, для чого це такі вілочки использовали. Що це воно взагалі таке? І для чого воно було? Для десерту якогось? Ага. А для риби, щоб косточки витягувати. Точно. Да. У нас ребята ворота заклинули, ёперний насос. Представляєте? Та вивозив опять эти веточки, палочки. Ось. Заклинуло, блін, оцей нижній, хоч ти тресні. Прийшлося на дирку просверлити. Та поняли, туди забризгував, блін, солідол з оцим ведешкою. Фіга. Коротше, все, бачите, одірвало воно. Ось, з металом кусок металу вже вирвало. Це хочу зараз швидко підварити. Бо воно, поняли, воно приварено, оцей, коротше, штучка, приварена тільки до листового металу. Ну, понятно, да. До листового. А там. А я хочу, поняли, зараз і до листового проварити. А тут хорошо лист прихватити. Поняли? Бо тут лист ось. Зараз я вам покажу. Ось. Бачите, від листа відходить. Уголок, квадрат. Квадрат від листа відходить. Він тут приварений ось. На одну цю. Тут одна, тут ось одна. І там одна. Тому я хочу зараз. От у той зробить шов хороший, гарний, щоб аж сюди зцепилось. І з тої сторони шовчик проварю. І буде діло.
конечно, зовсім не збирався займатися цими ділами. Ну, що ж, треба? Треба робити. Ну що, трохи попрацював. Боже, яке щастя, що в мене є інвертерна сварка. Люди добрі, у кого ще немає і вагається, треба воно йому чи ні. Я вам так скажу, ви не пожалкуєте. Це небо і земля з обичною трансформаторною сваркою. Навіть якщо ви візьмете саму дешеву, як у мене. В Дніпроемі взяв, ребятки. Це саме була дешева, ще й по акції взяв. Уже давно, звісно. Не пам'ятаю, за скільки грошей. Ось, ну просто, просто прелесть. Ось. Варити зможе навіть той, хто не вміє. Коротше, що, підварив тут-то. А що, вам щось видно? Ось, підварив тут-то. Постав такими точечками, поняли? Наліпив. Ось. Та добре. Слухайте, просто, красота. Ось. Підварив тут-то. Ну тут, звісно, я навалив, поняли такого? Ух, добротно, да? Ну ось, бачите, прям навалив сюди. Бо я раз проварив, маленький такий шовчик зробив, воно тріснуло. Ось, то рішив ще зверху один. А це, коротше, ви бачите, що стріляє. Це я сюди нарив ведешку. Ось. Тут же ж в мене просверлена дірочка. Бачите, просверлив дірочку. Чи я вже показував, не знаю. То я, коротше, що роблю? Я туди бризкаю. Ось. Потім беру і займаюся ось такою оба штукою. О. Ну, щоб воно ж розійшлося, поняли? Бо зняти ворота не можу. Пробував домкрат ставити. Під самий край не підлізеш, не хоче копати. Ось, ставив ось, ось тут десь. А ось тут. Да, ну все одно діло не пішло. Так, все так. Та, вже краще. О, краще. Не те, що краще, воно просто працює. Ця створка, вона і заїдала в мене, поняли? Ну я чомусь, знаєте, не звертав уваги. Ну, думаю, зайде, то і добре навіть. Добре чому? Тому що коли вітер, мені треба підпирати тільки одну сторону. Поняли? Бо це в мене вщу, толкнув і вона, бачите, полетіла. Ось. Коли вітер, то мені було навіть по кайфу, що ця створка дуже туго відкривалась. Ось, вона собі відкрилась тугенько. Я знаю, що вітром її не хлебись, не поняли, по машині. Ось, ну, сьогодні вона рішила мені відірватися. Ну все, добре заварив. І ще трошки зараз по цей, поняли, туди-сюди його, по цейкою, і буде добре все. Так, поки світло, треба зібрати інструмент, блін. Оба, бо діла не буде. О. Так, все.